пики, вот эти пивка будет 3. Забывает, левочковый. Матч провів 20 квітня Павло Крутоус. Не дорахувалися його середніх показників по сезону. Рябчук намагався забити триочковий, капітан Хіміка. Моріс Крік. Знову швидкі 2 бали від американця. Знову Моріс Крік іде агресивно, підход. Передача на Джонса, той знову середній кидок, наполегливо атакує з середньої дистанції Крістіан Джонс. Крік відразу catch and shoot і продовжується їхня атака. Павлов не влучає свій кидок, Сергій Павлов. Крік. Степбек і триочковий звіт. Готова продовжуватись. Моріс Крік. Скидання за боковою лінії на Мілоша Латковича. Латкович знову отримує передачу. Петров. Непогано побачив в куті Моріса Кріка, і це потрібно забивати. Моріс Крік влучає. Він відомий своїми цими фейк-мувами. Дуже багатий арсенал обманних рухів у цього чорногорця. Взагалі, Мілош Латкович цього сезону показав себе за Київбаскет як дуже талановитого плеймейкера, який може приймати нестандартні рішення. На майданчику він поки що відзначився 2 результативними передачами. Моріс Крік на швидкості намагався обійти і... Четвертий матч, і він постійний для обох команд. 0-0, друзі, для вас працює коментатор Вадим Власенко. Моє найщиріше вам вітання. І в даному випадку Куртуз, Нванкво на позиції центрового, Чолован, Горобченко, Розіор М'яч і Моріс Крік формують представництво команди, яка грає на своєму паркеті. Якщо говорити про Запоріжжя, Буц, який от намагається стримати ривок, або ж прохід, і усвідомлює, що є високим відсоток ймовірності, його влучає. Зараз Київбаскет не встигає збалансовано захищати ці 3 секунди на периметрі, тому вже неодноразово Запоріжжя цим скористалося. Чолован зберіг м'яч від трати, але 8 секунд, знову ж таки 7-6 на володіння Київбаскета. Моріс Крік виводиться на комфортній, перебуваючи для себе позиції. 30-34. Ще 2 легких очки, які опиняються в розпорядженні гостя, а тим часом Моріс Крік відповідає навіть більш ефективно, оскільки... Арон Ванкво. Моріс Крік намагається розірвати дистанцію, хоча б ось так. Скидає тим часом Петров на Моріса Кріка. Ванкво залишає Морісу м'яч на периметрі. І той подякував партнеру. А вже зараз і Латкович тут дошкуляє Запоріжжя рухати м'яч в нападі. Моріс Крік, кількісна перевага, 3-2, і порушний правил ще й з... Він ще так заробляє 2. І порушний правил на Морісові. Крік вище, ну а в палаці нижче. Кондраков тим временем забиває 3 очка. Хорошо розіграли вони. Аут. На самом деле все по поводу зала, это все зависит от пространства. Дворец спорта очень большой, ты не всегда чувствуешь размер площадки и чувство броска. Хороший кат сделал Малик Френд. Мы видим, Запоріжжя намагается шукати ці легкі очки з ранніх катків. Тобто до того моменту, як вся п'ятірка Київбаскета встигає побудувати оборону, Запоріжжя намагається вже організувати каток. Вернулся Пресли у нас на площадку. Хороший пас от Петрова, то, о чем я говорил.
на користь своєї команди. Плюс Шевченко теж тут. Середня не проходить спробу, але ось тут вже Тивбаскет хоче колоквірну, але забирає м'яч під цей контроль. Сейчас видим, что Латкович просит, чтобы Крутовус получил мяч против маленького Холтона на посту опять. Но все-таки играют до сих пор дабл на посту. И опять же разбросали после дабла. Маю на увазі, коли ми говоримо про швидкі атаки команди Валерія Плаханова. Перехоплення, подарунок, бонус для Київбаскета. Крутовус все ж таки завагався, вирішив не атакувати і віддав цю місію. Здавалося, відносно місця його розташування і його снайперські здібності. Майкл Холтон перетинає познацьку командну, більше 10 набраних очок, 11-2 на старті гри. Запоріжжя веде. Моріс Крік, команди, які з'явилися на майданчику. Малік Трент 19 очок набрав у першій грі півфіналу, але для нього це був не найяскравіший матч, він може і більше. Петро у 3-секундній зоні з м'ячем. А віддав на Моріса Кріка, той виконує і влучає. Да. Моріс Крік на Крутоуса. Крутоус на Луценка. Американець знову у нас із м'ячем. І буде виконувати два. Малік Трент змінив Майкла Колтона. Трент 9 очок набрав, і Трент тут фоли. 7 очок у Юрія Кондракова. Крутоус на Чолована, той на Моріса Кріка. Крік повертає м'яч Чолована. Не вдається запорізцям. Кіндал Хіл зараз виконує кидок. Підбирання за Аароном Нванко. Моріс Крік знайшов можливість оформити N2 баскетбольного клубу Запоріжжя Валерій Плеханов. Всі команди дуже і дуже сильні. І тут дрібниці, нюанси будуть вирішувати. Забиває, але м'яч прилітає у руки Маліку Тренту. І схожу комбінацію ми бачили, коли Трент повертає на преслі. Після появи на майданчику відзначається трьохою Майкл Холтон. Крутоус на Моріса Кріка. Моріс Крік дальній виконує і влучає трьох. Юрій Кондраков. Півтори хвилини лишається до завершення цього поєдинку. І знову відставання мінус 6. Хіл виконує кидок, але м'яч прилітає у руки Морісу Кріку. Фолить. Фол. Крутоус получает мяч. Самым результативным был игроком Павел Крутоус в первом поединке. 25 очков он забил. А вот и Моррис. Тут же Моррис Крик. Крика. Сергій Попов у прорив, але ніхто не підхопив його пас. Двоє против одного, ну легко розібрались київляні, два очка із-под кольця. Моріс Крік, пора думати об атаці, 5 секунд до кінця, і за дуги забиває Моріс Крік. І очередной швидкий прорив від Ніколаєва, як мінімум 3 сьогодні ми вже бачили. А Моріс Крік, похоже, почувствовав ігру і стала хороша передача під кольцо. Носков із-за дуги, показ. І не забиває Носков. Моріс Крік. І знову швидший. Зараз грають Ніколаєвці. Ну и 25, тоже немало, пропустили киевляне. Можно говорить о том, что команды сегодня играют без защиты. Уверен в себе. Вот такая плохая потеря от лидера на поперек поля. Передача. Прочитал ее Максим Луценко. А, нет, это Михаил Горобченко был. Морис Крик снова берется.
Патрович. Не спешат киевляне. Коченко так плотно играет с Морисом Криком. С трудом тут получает передачу, но все же достаточно просто. Петров очень издалека. Это хоп, ремакует два штрафных броска. 30 секунд, плюс 8. Носков пытается спасти свою команду, спасти не получается. Я так понимаю. Будет две атаки, любой, как нас это 28-27, две баскет попереду. Крик. Крик, два схова. Сюда не заважені. До речі, от замежні 4 хвилини до кінця другої чверті. Миколаїв стільки фолів, що кожен наступний командний буде каратися. Тому і задля корисної дипломатії якихось там вердиктів заздовгідь видавати не потрібно, хоча... Довга – це 7-8 очки, які заробили в сьогоднішньому матчі. Ми згадали з вами, що понад 13 балів була середня статистика в суперлізі в цьому сезоні за матч. Ну і він на результативніший ровесник. Миколаєва! Відкрита спроба. Пізно вже влітає Моріс Крік, але з іншого боку суперник хибить. Крутоус. Крутоус на себе відволік двох. На лапу ще скидає. І вже потім Моріс Крік відкритий у 3 секунді опиняється. Далі Крутоус. Для Кривбаса. Ціна переваги. Один дані. Дніпро 33-26 виграє за 7-16 до кінця першої половини. М'яч залітає за скорою. Моріс Крік, 9 секунд володіння. Зарається Сандол, він починає проти даблтіму працювати. Одразу ж тут Рожняк отримав підтримку від Грема і двох. Працювали проти капітана Київбаскета. А ось тепер... Моріс Крік. Капітан поставив за слів. Вирішив поштовхатися з Петровим. Спробувати навіть обіграти його. Ось таким чином Антон захотів закінчити все це дійство. Крік! Немає. Якщо перед цим було аж два плеймейкери, за великим рахунком Дільковецький і Мішула мали розіграти кожний з них м'яч. Легко та не вимушено в цьому випадку. Доводиться говорити про певний універсалізм деяких гравців. Лакович. Крік через руки посадка після розміну опинившись. Андрій Мороненко, ну а Моріс Крік дуже-дуже якісний.
Вдаряє Нікола від Кріка. Три з пол. Зараз один з пол. Залітає. Фан-клуб «Київбаскет» у сторінку з одного в інстаграмі. Приєднуйтеся і вболівайте за єдиний столичний клуб «Київбаскет». Златкович. Златкович. Ти є... Чи ти вже Морісу Крік? Крік за вороту. Моріс Крік неймовірно красиво. Київбаскета. Войнолович 4. Уедіна 3. Як найбільших порушників правил. Кіротовус поки що не може віднайти нагоду заграти когось відкрито або отримати для себе нагоду для катка. Рік. Моріс Рік закидає 2 бали. Тобі. Призвичай до того, що грає третім номером. Луценко чистить другий. Тобто з трьома захисниками, з трьома маленькими на паркеті, іншими словами, зараз грає Київбаскет. Моріс Крік. Хороший пас від Санду, але в хорошому сенсі. І не даватиме змоги Київбаскету щось зробити і прокупити ініціативу, м'яч забрати. Луценко. Крік. Крік! Важкі два! Неймовірні важкі два. Правильно все робить хімік, треба визнати об'єктивно. Чому? Тому що просто рухає м'яч. Знову боку шукає, щоб підставити катка. Більш комфортні з іншого, набирає часу суперника. Крік поспішає. Є троє. Чоловік просто скелі виглядає поруч із Хелмансом. Треба щось подивити скелі. Крік, гол плюс фол. Перерив цього робити точно не варто. Все ж таки, для тренера гра завершиться тільки із фінальної сирени. Яка б не була перевага на великої перерви, так вона ще абсолютно не варто. Красиво грає Моріс Крік. Але ж ти розумієш, вона... Останні секунди атаки наважився сам на кидок і знову не точно. У Ернесту сьогодні щось далі не йдуть і досі. Крік. Гойтну від Крік. Дуже красиво, дуже ефектно Моріс Крік забив. Максимум там три фоли у Шулякова, це єдине, що можна не значити. У киян більше двох фолів взагалі немає для обох. Крік середньої дистанції. Крік! Так потрібні для Києва.
Ренто Пищук не Томенса. І Вячеслав Петро перехоплення, Латкович. Ех! Качук! Знову Латкович. Моріс Крік. Трьоха. Попадає Моріс Крік. Так, бере гру на себе. Арон Дванко вирішує кидати трьоху і майже долітає. І підбір! Мілош Латкович. Зараз знову 14 секунд пішли для Ян, тому Латкович не поспішає. Крік бере гру на себе, вривається в 3 секунди. Дуже крутий з фолами, я думаю, ні, фоли не даю. Цю атаку і Київ Баскет намагається організувати швидкий напад. Це ми дуже сподіваємося, що вона повернеться на баскетбольну мапу. От Крік зараз атакує швидкі атаці, те, що не зробив Горобченко, і тут зрозуміло, що авторитет у нього значно більший. І що робить зараз Петров? Якщо повтор, Горобченко перевесив в цьому епізоді Дениса Носкова, який очікував, ну скажімо так, відданка зараз закривав цей момент. Ткаченко молодчина, витримав паузу і два очки приніс своїй команді, а Моріс Крік не на даний момент. Латкович віддав 8 результативних передач. Виконав 4 підбирання. Крік. Атака з дальньої дистанції і в 85. По великому рахунку один із кращих легіонерів в чемпіонаті України Брендон Янг. А Петров один із Крік. Чергова атака американців і свою сторону потрібно виправляти. Нікс тим часом чергова важлива атака, черкаси залишаються у грі. Крік здалеку. Знову середньої дистанції через лінію, але це все неважливо, тому що не влучає 31 номер Дніпра. Крік і це міг би бути блокшот від Мішула, і ця чверть може виявитися ще менш результативною, але звичайно, якщо Тимофеєнко так буде кидати штрафні, чи не штрафні, а дальні китки. 0-6 у Стаса в цьому матчі, і з периметру Моріс Крік, і влучає Моріс Крік. Денис Москов непогано. Здавалося, це ще, але Шнуров більш правильно в цьому епізоді. Моріс Крік, саме він зараз в одного вирішує більшість епізодів. Один з трьох лише для Дмитра Глєбова, підбирання для Київбаскету. Крік проти Шунделя, Крік буде сам завершувати. Моріс Крік, і це два очки для американців. Півтори хвилини. Латкович на Кріка, Крік, швидка атака з периметру, забиває Моріс Крік. Крік, його дальня спроба, влучає Моріс Крік. Так, Кромер, ну ось зараз. І як так? Ну, так, да, бідно, із-під самого кольця промахнувся Грем. І відповідь два очки. Там набирається опіта, грає. Все ж таки класичний баскетбол, то 3 на 3 є різниця. Звісно. Два очки. Так, да, хороший проход, вброс і два очка в корзині. Три очки переваги знов Київ. Латкович.
И вот видим. Ось. Луценко. Ну, в этот раз не точно. Ну, знов підбирання и виправив. Должны быть нервы жили. Два. Не дуже схоже це на Антона. Не дуже схоже. Три очки перемоги у киян так и залишається. Смотрите, один персональный фол на всю команду третьей четверти у киевлян. Это показник. Если и вот зараз. Да, из таких входов и передач. Ну и что ж, Ванко так выдряпав м'яча з мінусової такої ситуації. І зараз. И забивает. Хорошо, отлично, сейчас проводим. 76-71. Три точных трехочковых. Пять очок переваги. Потрібно відіграти киянам. Підбирання програють харків'яни. Петров. 10. Крик трехочковый. Залишати та... Видно усталость. І блокшот, і на подборі перший крик. Її результативно, забиваючи другу трійку у першій чверті, 22-17. Моріс Крік. 15 секунд. Крік з м'ячем, можливо, саме він буде вирішувати долю кінцівки другої чверті. Крік сам іде під кошик і заробляє два бали. Южинці Войдалович бере на себе цю триочкову атаку. Поки що не відзначався в статистичному протоколі Андрій Войдалович. А Моріс Крік... Зараз потягне за собою хімік, то поки що не видно, хто саме. Не квапляться гравці з Южного брати на себе тягар лідерства. Моріс Крік. Невдала атака. Кияни заволодівають м'ячем, поспішають южинці спалити, але є необхідний простір для того, аби розбити пресинг. І судячи з усього, южним гравцем і спроможний дати результат. Ну ось як. Ось знов Петров м'ячем, Ванкво, і ох, який! Ну що, розпалюється у нас гра, підтягнулися болівальники. Крік, ендван. Хіла Кіндала, до статистики хибна спроба. Крім Кіндала, звісно, у п'ятірці Запоріжжя Юрій Кондраков. На додачу Джервен Преслі. І на ще один кидок через руки і закидає тим часом Холтон. Перші бали для Запоріжжя набираються кидком із периметра. А тим часом Павло Крутоус для оригінальності виводить м'яч на чорну майданчика. З іншого боку, такі етюди в нього траплялися на досить звичному. П'ятий, шостий. Як от в історії з Латковичем, враховуючи не тільки 4 матчі в Суперлізі, але й 2 в Кубку. Це для нього 7-й поєдинок на офіційному рівні. Зрозуміло, що все має покращуватися у будь-якому випадку. Так і є. Латкович від паркету дає Кріку кинути здалеку, і то і цим. Дуже легко ставить блок Максим Сандал, дочекався саме коли вже Буц підніматиме руки і кидатиме, до того моменту робив вигляд, що взагалі не буде чинити ніякого спротиву. Крік! Крік з тієї ж точки луча перебиває. Максим Луценко тим часом за рішенням Євгена Мурзіна отримає свій перший час у стартовій чверті. Він вже перевдягнувся, сидить, очікує ще на свій шанс. Ну а тим часом Сандал продовжує володіння і віддає м'яч Крутоусу. Дяки вмінню витримувати ігровий баланс під час такої ситуації. З координуванням у нього теж все добре. Моріс Крік, скориставшись тим, що... Тренд.
Важко тут було йому сподіватися на реалізацію. Куртуус хотів трошки обхитрувати суперника мальовувати. А зараз буде атака. Може, Сюкріков залишає право на... Моріс Крік розганяє атаку. Моріс Крік! Моріс Крік! Все скорочувати. І це вдається робити гостям. А тим часом Крік таку здатку не влучає. І можна зараз підібрати Київбаскету. І другий шанс через відкритий кидок реалізується. Крік через Петрова. Ну, Куртуус тут не піде прохід, тому що немає для цього можливості. А Крік атакує. У нас баскетбол пішов зараз, як бачимо, без особливих вигадувань в обороні. Такі собі швидкі переходи і реалізація загалом атак. Топ-тріо найрезультативніших у Запоріжжя. І Холтон Кіндал вийшли в старті. А тим часом працювали Запоріжжя і фол. Нічого. Дати йому ще три матчі на іспит. Перший проти Черкас 5 числа. Повторний поєдинок Кубка України. Сьогодні проти Миколаєва. І післязавтра проти Запоріжжя. До речі, матч проти Запоріжжя теж у Меридіані. Початок о 16 годині розпочнеться. Крік. Тому так, що три-аут, він триває. Перегляд. Моріцький. Багато часу, фактично був резервістом переважно, але от в Миколаєві став найкращим асистентом. Пане, 4 результативні передачі. Крік попрохав про передачу і закидає серед... В паралельному матчі, який відбувається зараз, він почався дещо пізніше, на пів... в тому числі. Перевага апріорі зрозуміла над найближчими візаві. Петров. Це перша ротація після цієї зупинки матчу попередньої, після тайм-ауту від Максима Мікельсона. Ну, але знову ж таки, Київбаскет грає не 12 пов на паркеті, або, припустимо, піде Коуклі відпочити, тому що поки що він без замін грає. Не буде в аспекті того, що Кольченко, як і проти політехніка, буде грати четвертим номером, важким форвардом. Єдина універсал, яка може закрити. А там нова команда, кілька тренувальних операцій. Комбінація, як такі, всі в голові, звісно, не сиділи. А там, паче, як я і говорив, це його амбітні. Тут варто буде розвернутися. Хоча він знаходить можливість від паркету віддати м'яч передачу з такого ж типу на партнера. Втім, без китка все одно обійшлися мапи в цій атаці. Який баскет вже заграється. Підбирання за Київбаскетом, тут ще не менше проблем, як бачимо, не виникає. Я впустився в кольцо. Ну, це так показалось би, може бути, це не так. Ну, Крік. Крік уверен. Ти ж це, вони дозволяють собі де інколи брудний баскетбол, більше віру, ніж інші нації. Це ми так привикли говорити. Ну, а це нормальний баскетбол. Це сьогодні в мірі так грає, це дуже давно так грає. Це ми придумували, що це таке. Розказувати. Але ж багато що за вам проти Фісенка продавлювати. Ну, відбили ситуацію. Це буде бросати, крик буде бросати. І забиває. А тут навіть не можна говорити вже дальні, а ближні. Ніхто йому не мог помішати, він тільки сам мог не забити. Луценко на Чолована, крик. Чолован з трьошкою, ну, видиш, не дають йому. А було взаємопорозуміння тут. Так, буде бросати. Манганова. Не залітає. Ну, зараз. Луценко, хорошо. Перед цим один із двох реалізував залику. І пас Галіпа. Більше трьох тисяч зрителей. Ну, так, після заслону від Петрова. Не зміг нікуди далі вже
дати рух цьому м'ячеві. І ось Моріс Крік допомагає. Так, 3 секунди, що буде? А що? Позиції під цим щитом ставить спину для заслони, хоча йому, в принципі, ніхто й конкуренції не нав'язував. Зараз на Києву такий от момент. Важний момент, так. Да. Крік забиває. Після того, як він з'явився в Харкові, він ще й не жадний. Ну, зараз така опять передача в кучу, в руки, як ми говоримо. Крік зараз тим часом, хороший пас. Класно, що бросалось в очі, хорошо. Що бросалось, дуже бросає. Ну, Моріс Крік. Ну, опять мимо. Хоча, ну, вроде бы вміє зависати так вроде молоти, все правильно зробив. Крік на ідеальній для себе позиції для катка. Так. Ну, Петров намагається на мій перший номер тут зіграти. Ну, власне. Хоча при цьому видно, що він дуже добре відпрацював. Зараз майже потеряли м'яч опять. Так, а у політехніка зауважив, що більше гравців, які мають вже понад 30 хвилин, 34-го Козловра, 32. Зараз опять була передача і коснувся м'яча защитник Харкова. 32, закінчу думку, Джаван, Кромера 33,5, 32 почав Грем. Кромер. Так, да, 17. Ну і плюс ці два. Ну так, у нього вже була гра 36 очков. Практически. Ну, смотрим, сейчас надо бросать. Сейчас надо обязательно, ну, логичный фол, это в пользу. Антон Буц. Пропускав він попередній матч із черкаськими мавпами у складі Запоріжжя. Моріс Крік, ніхто йому не заважає, влучає здалеку. Підбирання на своєму щиті виграють кияни. Моріс Крік. Пас від Моронка, м'яч влучив у дужку. Моріс Крік. Фол. На другу точно в ціль. Таким чином запорізьці зуміли дистанціюватися. На відстань і 5 очок. Зараз знову бачимо, що пресинг від Запоріжжя. Завдяки тросі від Овдієнка і два реалізованих штрафних від Преслі. Запорізьці повели плюс 5, але швидко. Поріг, як бачимо, сьогодні його немає на майданчику. Таким чином обмеженою ротацією грає Валерій Плеханов. Протоусь на Луценка, Моріс Крік вивели його на кидок і влучає. Все робить сам, зриває обласки у палаті спорту Юніс. Це двохочковий кидок. Моріс Крік, зараз вже інший плеймейкер. Плюс 10 для Запоріжжя. Це так само найбільша перевага у сьогоднішньому зустрічі для господарів. Відповідь одруга. 14 набраних очок у нього і знову помиляється Малік Трем. Друге поспіль Малік Трем. Це при передачі на Олександра Тарасова. Моріс Крік. 2,5. Будет сути на Тарович Мурзин на чолі столичного. В принципі, матчі важливі для Тарасова, щоб виробив ритмі, а не те, що випробувати, зіграти. Такий баскетбол, фактично безкіт. Так, хоч би 38 кілька баскета. Тоді зіграє новий класа спорту у столиці України. Мандан Грошаня ще Петрову. Петров на Куртовуса. Куртову зараз розвивати дистанцію, куди не здобилося. Суперник трати рівнував, але все одно відомо. Не відомо, в даному випадку, що правда хибить, але був раціональний підхід до виходу з цієї ситуації. Моріс Крік може зіграти проходження, відправляє візьмом до середнього. За ці 6 хвилин 32 секунди, ті, що доведеться зіграти обом командам в основному відтинку матчу, він буде позначатися штрафними китками. Про 4 кожної команди. Бадган. Теж легіонер, але американці кожен по 3 хвилини набрав. Тим часом кількісна перевага за Луценко та компанією. Луценко. Друзі,
Стільки залишається зараз до кінця чверті. Пустозвон якимось здалеку. Крік сам на сам залишається з пустозвоном і забирає собі два очки. 33 секунди ще грати в рамках перших частин ковертайму. Чи буде достатньо, знову ж таки побачимо. Крутоус. Крутоус. Ойса Кріка! Трошки! Зараз 6 із 27, 22% максимально для тієї баскета. Одеса 10 із 28 осіб, 35%. Друзі, одна хвилина, 6 секунд. Закінчується у нас поступово ця п'ятихвилинка. До кінця і перша п'ятихвилинка овертайму. Тепер на тієї баскета буде поспішати. Тому що треба спробувати. 12 секунд, 10, 9. Порушує право. Розуміло на позиції перегляді. Швидкий паскетбол, в принципі, той паскетбол, завдяки якому Фініку і програв, якщо не розбиратися так скрупульозно у Южному. Особливо змогу провити, як нас не приїхав шукати нашу долю. Бачимо, як називається кар'єра. Петров. Дивосено, Швисенко ставить сам за слід. Але Джонс після розміну опиняється проти Луценка, і йому вже не було вибору, фактично залишалося, щоб віддати не віддати. Да, це вже було стрій! Луценіч, знову ж таки, на Мангану. Тримався чи не всі фітик, таким як відстежний м'яч в красової чотирилінії, але треба повертатися назад. Чому? Тому що змогли позбутися пресу, ми розбили його. Господарі, 20-0! Коли вони зібрали спробувалися учасників цього поєдинку у столиці. І в нього при цьому всьому 13 балів. Руку десь причинив хибний кидок. Так. 48 на повний секунд у цій чверті. Високо дуже тисне на свого суперника Хімік. Намагається давати знову спокійно розігрувати м'яч. Комфортно при цьому себе почувати. Господаря майданчика. Моріс Крік. Санто тут не достатив вже вигадати пас на кого-небудь іншого своїх партнерів, крім Моріс. Останнього туру у Кубку Європи ФІВА. Більше того, увійшов символічну п'ятірку. Крік, як зараз піймав Арната. Класно все зробив. 5 хвилин ігрового часу, який він провів на майданчику. Дуже хороше бажання і продуктивність цього американця. Ну, можливо, повірив в свої сили після того, як офіційний сайт Єврокап включив його у топ-5 гравців минулого туру. Чолован, до речі, з'явився вперше в сьогоднішньому матчі. Разом з собою він прикупив Носкова із лавки запасних, та ще й Петров. Ось тріо свіжих гравців від Київбаскета, Скапінцев. Зараз такі дві класично баскетбольні п'ятірки у нас з вежами у вигляді Скапінцева і Петрова з потужними четвертими номерами. Коуклі терену Янг атакував невлучно. Хороша подача на Петрова. Таке забивати потрібно. Крік допомагає своєму партнеру. 4-1. Такі у нас качелі протягом сьогоднішньої гри, то одна, то інша команда виконує ривок, але відірватися на безпечну відстань від суперника, на щастя для уболівальників, ані черкаським мафом, ані Київбаскету не вдається. Можливо, зараз втрачає рівновагу, а відповідно разом із нею втрачає і м'яч. Київбаскет близький готовий продовжити свій ривок. Крік! Моріс! Крік! 10 у світі та Європі. Відповідно, в баскетболі 3-3 ми в топі і знаходимося дуже високо. Відповідно, відразу 6 збірних України всіх вікових груп потрапили на чемпіонат світу 2019. Уявіть собі, яке досягнення. І це приємно.
Брендон Янг. Його два очки, знову-таки різниця плюс 5. Явно не на легких ногах знаходяться два основних розігруючих сьогоднішній матч. І Крік. Мангана. Сім секунд у Київ Баскета. Крутоус на м'ячі. Крік. Одна секунда. Кріку потрібно атакувати. Крік атакує під сирену і б'є. Невлучно. 120 секунд основного часу у сьогоднішньому цікавому матчі. Ми ще з вами маємо подивитися. Ткаченко не виконує це перехоплення. Крік. В нього простір і Кріку. Тому що потрібно виводити, скоріш за все, суперника на лінію штрафних. Спробувати перехопити в першу чергу м'яч, а після цього вже виводити. Ну, перехопити у Мурзін. А Мурзін то правильно зробив. Він залишив м'яч на цій території. Останні нововведення. До ладу деякі багато яких вигравих моментів, але мені здається, все ж таки зараз вже потроху щось починає працювати у Володимира. Очки у виконанні Картера, ось на це теж спроможний гравець з номером 20 у складі політехніка. 17-20 вирівнюється потроху становище з набраних очок. Крік. Микола Вуйович. Проти Сандула і, ну, не зміг сербський легіонер політехніка вдало завершити власну атаку. Трудову з м'ячем проти нього Сергій Кузнецов чекає на пік-н-рол, не зіграли. Луценко з м'ячем у Київ Баскета. Потрібно атаку готувати. Сандул знайшов Кріка і Крік 3 Девіс. Додавання не вдалося Картеру, а було б яскраво. І Крік. Два очки. І це треба. Це треба ліквідувати. Леон Едвін відзначається з лінії штрафного китка і вже 10-6. Плюс 4 для господарів. Кияни відповідають тим самим. Сильною стороною якраз от прохід і драйв. В атаці це якраз про Діона Едвіна, який минулого року захищав кольори Німеччини. Непогано про себе заявити, потрапив до символічної п'ятірки попереднього туру. Разом з товаришем по команді Павлом Крутоусом, який також досить потужно розпочинає цей сезон. Моріс Крік, трійка в лоб. Носков пресингує його. Сідоров доволі легко обійшов Носкова, але хімік без балів повертається до захисту і не встигає завадити. Зробити правильний кидок плеймейкеру хіміка і зовсім неспішно розпочинає свою атаку Моріс Крік. Едвін проти нього діє у захисті. Крік. Все ж таки була підніма, дочекалися результативної дії від Кирила Марченка. Дуже потрібні його влучні дальні спроби. Перші очки для нього у цьому матчі. Коли потрібно, увімкнувся Крістофер Джонс. Кілька хвилин тому згадував я, що він досить пасивний в атаці. Ось немов почув мої слова. Ну і Моріс Крік, звичайно ж. При цьому три втрати у Київ Баскета зараз. І 4 результативні передачі. У суперника 4 втрати. І лише один асист. Атакує Моріс Крік. Перший час для нього зараз почався після. Моріс Крік відсчитає. Важко насправді вивести м'яч, як бачимо, але Петров отримує його своє розпорядження в підсумку.
Часу не так багато, тому його намагаються знищити для потенційної відповіді супернику «Київбаскету» і намагатиметься вже сам закінчити його все ж таки катком. 4 секунди, і є атака від Морі. Ще ніж на периметрі, поки що Луценко тут атакувати не можна. Чому? Тому що відійшов від нього на якусь дещицю, але цього було достатньо для підготовки китка ТРЛ. Ривок Кріка, він стягнув на себе оборону суперника, вже потім підкидок, але це лише якоїсь міни. Часу було не так багато. І м'яч засвисає до кошика Пісаряка. Моріс Крік виносить це вже м'яч, але... Треба допомогти, тому що проти нього даблтім розвертається через спину Мангана, підкидок. Морісу Кріку, Моріс Крік! Вітчизнику. Але звідси отримує перевагу. Менше баскетболіст, проти більшого, звісно ж, він має бути апріорі швидшим, мобільнішим. А у випадку із тим же Бігом Запоріжжя, він ще й атлетичний, відповідно атлетичний, пластичний гравець. Тим часом привіт! З'являється у передній лінії господарів паркету. Ось він якраз заграється одразу ж. Після виходу торкається м'яча. Бігмен, знову ж таки, який передусім п'ятий, але може зіграти і четвертим. І з китком, і з звичним для себе запасом гумору, позитиву, а тим часом атака з**ився до американського захисника допомогти тому у пресингу. Вирішив сам, у нього нога хороша. Закладається цей м'яч в кошт. Практично ближче до екватору і на екваторі вересня. В київському меридіані. Тут важко кудись розвернутися Горобченку в даному випадку було. Чому? Тому що поруч із ним партнер по столичній команди. Була колись у нього опція, пов'язана із естонським Калевом, але так вже сталося, що через певні нюанси переїхати до Естонії не зміг, так і залишився в Україні. Але, звісно, ще хоче врешті-решт спробувати. Чисто відпрацьовано бігменом київської команди в цій ситуації. Обігралася один з одним, та й все. Подковирує Лукінський, ще не виходив. Тобто вісьмома продовжує грати баскетболістів Євген Мурзін. Більш обмежена ротація, ніж у черкаських мавп, в яких хіба що Мельник і Воєвода так і не побували на майданчику. 10 гравцями грає Максим Міхальсон, але зі мавп попереду. Крутоус. Моріс. Кріку треба дистанцію, щоб піти в обігрування. Він її якраз готує, провалюється в прохід, іде